В Конотопському краєзнавчому музеї імені Олександра Лазаревського відкрито виставку «УПА. Відповідь нескореного народу», підготовленою фахівцями Українського інституту національної пам'яті. Цьогоріч виповнюється 75 років з часів утворення Української повстанської армії. У Конотопському міському краєзнавчому музеї імені Олександра Лазаревського експонується унікальна виставка «Українська повстанська армія. Відповідь нескореного народу». Саме ця виставка вперше показує всі етапи репресій радянської влади проти членів ОУН і УПА та їх родин, які розпочалися на території Західної України з лютого 1944 року. Дана виставка розповідає про антинацистський фронт українських націоналістів та боротьбу проти комуністичного тоталітарного режиму, повстанці проти нацизму і комунізму. Унікальні фотографії, розсекречені документи, мапи та інфографіка передають атмосферу безкомпромісної боротьби українських націоналістів за створення української держави. Виставка експонуватиметься в міському краєзнавчому музеї з 16 по 26 квітня з 8 до 17 години. Дізнайтесь більше про історію рідної держави.